Гутен Морген, з вами Сергій Конішок і це рубрика «Хендехоп». Сьогодні я вам покажу комплекс віджимань для накачування м'язів грудей. Це буде комплекс із 5 вправ, які ви можете робити як вдома, так і у відрядженні, так і в спортивній залі. Так що ми можемо починати. Перше – це стандартне віджимання. Для розминки ми робимо 20 повторень загальним хватом класичного віджимання. Робіть віджимання по повній амплітуді, тобто торкаючись грудями підлоги і вставляючи лікті. Другий вид віджимань – це ми ставимо ноги на якусь платформу, задля того, щоб краще навантажити верхню частину грудного м'яза. І також робимо 20 віджимань. Третій вид віджимань – це віджимання вузьким хватом. Тобто постановка долоні дуже щільна. В цьому виді віджимань ми більше напружуємо трицепс, тобто триголовий м'яз плеча. Лікті мусять йти трохи назад, щоб такий аналог французького жиму. Наступна вправа – мальтійські віджимання. Вони називаються мальтійськими, тому що, в принципі, поза нагадує мальтійський хрест. Це віджимання широким хватом, для того, щоб краще розтягнути грудний м'яз. Розставляємо долоні перпендикулярно тулубу і на рівні пояса, або на рівні талії. І робимо 20 глибоких віджимань. І заключний вид віджимань – це віджимання від медболу. Це в наряді називається медбол. Спочатку однією рукою впираємось на медбол, робимо віджимання, відштовхуємось і перекидаємось на інший бік, щоб стати на медбол іншою рукою. 10 віджимань. Я думаю, якщо ви зробите такий комплекс віджимань із 3 серій кожного ранку, то грудь ваша виросте до неймовірних розмірів буквально за 2 місяці. Сподіваюся, мої поради вам допоможуть здолати ваші лінощі і досягти вашого найкращого результату. До побачення!